Тут живим радять мертві, як уникати пасток, як пробігти містком, замінованим і вхопити кленовий листок, як єдиним бажанням сердець очистити воду в криниці, як відвадити ворога чорного лиха куницю, як звиватись гадюкою безшелесно поміж кущів, як прикликати весну зелену і заговорювати дощі. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов, між посадками ярами, поміж горами й полями шиє твердь земну з водою в небі вічного спокою. Тут навало спиняють прадавні мури і змієві вали, нерозривні кола русалок від Черемоша до Сули, кам'яні вартові і мисливські птахи у південних степах, полинові примари, безжальних саланчаках, вбивці ніжноголосі горлиці з карпатських лісів, замордовані немовлята і тужний материнський спів. Тут штормами вогненними постають самі небеса, тут воює зі смертю страшна, незбагненна і вічна краса. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов. Між посадками ярами, поміж горами й полями шиє твердь земну з водою в небі вічного спокою.
сплять мертві. Як уникати пасток, як пробігти містком замінованим і вхопити кленовий листок, як єдиним бажанням сердець очистити воду в криниці, як відвадити ворог чорного лиха коницю, як звивати з гадюкою безшелесною поміж кущів, як прикликати весну зелену, заговорювати дощі. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками, ярами, поміж горами, полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічно спокою. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками, ярами, поміж горами, полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Тут на валу спиняють прадавні мури і змієві вали, нерозривні кола русалок від Черемоша до Сули, камінні вартові і мисливські птахи у південних степах, полинові примари в безжальних саланчиках, вбивці ніжноголосі орлиці з карпатських лісів, замордовані немовлята і тужний материнський спів. Тут штормами вогняними постають самі небеса, тут воює зі смертю страшна, незбагненна вічна краса. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками, ярами, поміж горами, полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками, ярами, поміж горами, полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками, ярами, поміж горами, полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Тут
навіть мертві, як уникати пасток, як пробігти містком замінованим, вхопити кленовий листок, як єдиним бажанням сердець очистити воду в криниці, як відвадити ворога чорного лика куницю, як звиватись гадюкою безшелесно поміж кущів, як прикликати весну зелену і заговорювати дощі. Hello. Hello, my dear friends. Hello. Hello, Martin. Hello, Lahid. Hello, Robert Janissar. Andres, Sufyan. Hello. Thank you so much, Robert, for memberships. Thank you for supporting me. Mrs. Google, hello. Lofty, Hermanum. Hello, hello. любити тебе. Я вітер, я пірнаю в тебе, не вода. Я йду і більше
щоб любити тебе. Мені не потрібно володіти, щоб любити тебе. Мені не потрібно сенсу, щоб любити тебе. Мені не потрібно страждати, щоб любити тебе. Ти вільний, я свободний, я пекло сліз зникає мені. Ти вільний, я свободний, я пекло сліз зникає мені. Ти вільний, я свободний, я пекло сліз зникає мені. Пекло сліз зникає мені. Пекло сліз зникає мені. Пекло сліз зникає мені. Я вітер коханий з моря, вірною в тебе, вірною в тебе. Thank you. Thank you so much. Friends, do you know something about Paul? I didn't see him a long time. Maybe something happened. Gün batıdan kelderler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eder, azat Kırım milleten. Gün batıdan kelderler, kurtarmak için bizlerini. Dostha dostluk jigit eder, azat Kırım milleten. Toplanınız kahramanlar, mavi bayrak gürlensin, gürlensin. Onu gördün çok düşmanlar titresin versin. Onu gördün çok düşmanlar titresinden versin. Gün batıdan kelderler, kurtarmak için bizlerden.
gider azat kırım milletin Kun batıdan külderler kurtarmak için bizlerini Dostqa dostluk gider azat kırım milletin Azat kırım milletin Azat batıdan külderler kurtarmak için bizlerini Dostqa dostluk gider azat kırım milletin Kun batıdan külderler kurtarmak için bizlerini Dostqa dostluk gider azat kırım milletin Thank you, Mr. Google. Thank you, thank you. Thank you. полем сірим твоїм, знов привчила тебе я, у полоні вмирати, у полоні вмирати, всередині тебе я, всередині тебе я.
твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене. Каменя не бажає любові, це світ ці страхи, він тебе переможе, не потрібна свобода для володаря втоми. Я твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене, я твоя стіна, тож неси мене. Thank you. Thank you so much. Забула, як це зграло. Thank you, Mrs. Kukla. Thank you so much. Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти,
дай розірвати нам путиці, реці зіці рознести, дає нам серця неприкаяні, дай стріпіхати стогнів душ смолоскипи розмаяні між чужинацьких вогнів. Пориви, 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 разом пірвемося в лед. Бачу, світиться зарево, хай на смерть оперед благословенна, хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити. Перечекані століть, перечекані століть. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості все наученої, нам на все час відпусти. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості все наученої, нам на все час відпусти. Боже, не літості, лютості, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам путі, реці зіці рознести. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості все неученої, нам навсякчас відпусти. Thank you.
Applause for the music. I have a cup of tea. Keep calm and understand the words, and it is a better. It's shame I can only understand English. Thank you so much, dear. Yürekleri acı olganlar için kapılar yolunu kolaylaştırar. Yürekleri acı olganlar için kapılar yolunu kolaylaştırar. Yürekleri açık olganlar için kapılar yolunu kolaylaştırar. Yürekleri açık olanlar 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 için kapılar yolunu kolaylaştırar. Yolunu kolaylaştırar. Yolunu kolaylaştırar. I was dying, but it seems in death I found the birth of the song. It will never die among you, for the open-hearted close the doors, make the way easier.
Aranızda hiçbir vakit olmayacak bir yerinin doğanı taptım, doğanını taptım. Men ölmege sürdüm ama görünür ki ölümde sizin. Aranızda hiçbir vakit olmayacak bir yerinin doğanı taptım, doğanı taptım. Yürekleri acık olganlar için kapılar yolunu kolaylaştırar. Yürekleri açık olganlar için kapılar yolunu kolaylaştırar. Yürekleri açık olganlar için kapılar yolunu kolaylaştırar. Thank you.
життя в окопах, кулеметною чергою зуби стукають, стоять молитвою в цигарковому тумані. Іконами блищать дитячі спогади, он мама годує спілими вишнями о 5 ранку на велика вже на рибалку. Друзі, ми на вулицю равиноненьку, тоді лише раз зараз. Виші скрабують твоєму бліндажі, сльози блищать на чорній хустинці жінки. Спи спокійно, син, спи спокійно,
Adan. Adan raltan darlan dao ajula mojoran aran ajula mojoran wo airan jatuh dinde terantera Adan raltan darlan dao ajula mojoran aran ajula mojoran wo airan jatuh dinde terantera Adan raltan darlan dao ajula mojoran aran ajula mojoran wo airan jatuh dinde terantera Adan raltan darlan dao ajula mojoran aran
You know, today is International Day of Puppet Actor, if I'm not wrong. Yeah, and I am a puppet actor of puppet theater, of theater of animation, and it's really changed my life a lot because I began to study at the University of Art in Kharkiv and begin to study how to create ideas, how to be creator, how to create scripts, how to change this world around of you, so to be really in another world. And I begin to sing more, and I took a part on the competition for singers. So it really changed my life. It changed everything, and my master gave me a lot. It was a song from my from the students performance. It was very very successful in the time, and brought a lot of good efforts for us like actors. Hello, Tune. Hello. So it's like today is Uraza Bayram, Navruz Bayram, and Day of the Puppet Actor. Рухається промінь, плаче промінь, прагне промінь, розрізає сни жахіття, в темряві відчуває хто, як плавиться спокій тиші, ти не той, хто залишить мрій, будеш хотіти щось натомість, будеш хотіти щось натомість, прагне життя, смерті кінців, прагне тиша останньої молитви людства. Пам'ятай,
намальованих тілах прагне життя, смерті кінці, прагне тиша останньої молитви людства. В темряві рухається промінь, в темряві рухається промінь, плаче промінь, прагне промінь. У темряві, у темряві, у темряві, у Oh, Nikki Hill, thank you so much. Thank you for subscribing. Thank you for supporting my YouTube channel. Thank you for being a Sheikh of Mazlan. Thank you. Thank you for membership. Love. Thank you. Зачекаю зміною слов, буревій вітер обертається землетрусом, землетрусом. Чи чекатимеш мене вдома? В цьому серці зустрінемось, зустрінемось. Зачекаю сонце, дає мені воду,
залишаю пітьму, бо я зоряний воїн, бо я зоряний воїн, а ти моє кохання, кохання, sen sıcak yürekten gelesin, çünkü bu yükler ayıp olmaz. Evim yürek yalan satıklı, benim sevgim ebedidir, ebedidir. Her bir ağrıdan ziyade, ziyade. Зорі пам'ятають стомлені слова, зі смертю не згоден, першим розтанеш вітром свободи, першим розтанеш. Зоряний воїн, зоряний воїн, зоряний воїн, зоряний. Зоряний, зоряний, зоряний. Зачекаю зміною слова, буревітер обертається землетрусом, землетрусом. Чи чекатимеш мене вдома? В цьому серці зустрінемось, зустрінемось. Hello, Pavel. Hi. The sound of an earthquake in my head. Thank you so much. Thank you, Andreas. Ağlama Karbala, gelecek senin gözlerinde, bu kuzgu yalan aytmay.
çıkardı karışıklıkta sükunetli eşitmeysin mi? Vakit yol kuzgusu ne için mindasın sevginin baharatlı cevapsın. O can men sende sevgi kıdıraydım ama kainat güçlücü ne akında o canın yüreği ayta şiriyetini demege imkan yok, şiriyetini demege imkan yok. Serbest güreşlerinin ebedi ruhu, serbest askerlerinin ebedi ruhu. Bak yol kuzgusu bu karanlıkta ne desin? Yolcunun sarayı kuzgudur. Dünyalar arasında gezip dünyalar arasında gezip ebedi serbestlik, ebedi serbestlik, ebedi serbestlik, ebedi serbestlik, ebedi serbestlik, ebedi. O can men sende sevgi kıdıraydım ama kainat güçlücü ne akında o canın yüreği ayta şiriyetini demege imkan yok, şiriyetini demege imkan yok. Serbest güreşlerinin ebedi ruhu, serbest askerlerinin ebedi ruhu. Ben bülbül oldum, dilim yok. Ben bülbül oldum, dilim yok. Aman, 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 aman. Ruhum sesimden buyuktur, ruhum sesimden buyuktur. Time is a mirror of the past, time is a mirror of the way, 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 time is a mirror of the way. Vakit yol kuzgusu ağlama Karbala. Vakit yol kuzgusu ağlama yaş kartı. Thank you. Mistress Google, thank you, lady, thank you.
So what song do you want to hear? Another song, it will be maybe last or two last song, okay? What two last song we will sing? Yallar, yalan, hey yalan, hey yalan, başından get. Guitar music. Okay, one, yalan, hey yalan, about lie. Hey yalan, hey yalan. Hey yalan, hey yalan, başımdan git. Hey yalan, hey yalan, halkımdan git. Hey yalan, hey yalan, başımdan git. Hey yalan, hey yalan, halkımdan git. Hey yalan, hey yalan, denizini tinç kaldır. Hey yalan, hey yalan, denizini tinç kaldır. Açtırha, açtırha, sarayha kay. Mana gel, açtırha, açtırha, sarayha kay. Mana gel ve benim kuvvetim ol, ve benim kuvvetim ol. Hey yalan, hey yalan, halkımdan git. Hey yalan, hey yalan, yüreğimden git. Hey yalan, hey yalan, halkımdan git. Hey yalan, hey yalan, yüreğimden git. Bu topraklar sen için değil sevgim, sen için değil bu topraklar, sen için değil sevgim, sen için değil. Hey yalan, hey yalan, başımdan git. Hey yalan, hey yalan, halkımdan git. Hey yalan, hey yalan, halkımdan git. Hey yalan, hey yalan, başımdan git, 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 git. Get, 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 good, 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 get, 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 get,
halkından get. Yeah, so you mean you meant another song? I'm so sorry, I cannot. Mm, Heyalan. And I cannot sing the guitar song because I want to repeat a new song again. Безшелесної поміж кущів, як прикликати весну зелену, заговорювати дощі. Раз. Тисячі дрібних повізів лишало нашу кров, тисячі дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками яр. Тут живем. Тут живем, радять мертві, як уникати пасток.
містка замінованим і вхопити кленевий листок. Як єдиним бажанням сердець очистити воду в криниці, як відвадити ворога чорного лиха куницю, як звиватись гатюкою безшелесно поміж кущів, як прикликати весну зелену і заговорювати дощі. Тисяча дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисяча дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками і рами, поміж горами й полями, шиє твердь земну з водою в небі вічного спокою. Тисяча дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисяча дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками і рами, поміж горами й полями, шиє твердь земну з водою в небі вічного спокою. Тут навалу спиняють прадавні мури і змієві вали, нерозривні кола русалок від Черемоша до Сули, кам'яні вартові і мисливські птахи у південних степах, полинові примари в безжальних солончаках, бивці ніжноголосі орлиці з карпатських лісів, замордовані немовлята, і тужний материнський спів, і тужний материнський спів. Тут штормами вогненими постають самі небеса, тут воює зі смертю страшна, незбагненна й вічна краса. Тисячі дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисяча дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками й ярами, поміж горами й полями, шиє твердь земну з водою в небі вічного спокою. Тисяча дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисяча дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками й ярами, поміж горами й полями, шиє твердь земну з водою в небі вічного спокою. Тут живим радять мертві, як уникати пасту, як пробігти містком заміновано і вхопити кленовий листок, як єдиним бажанням сердець очистити воду в криниці, як відвадити ворога чорного лиха куницю, як звиватись годюкою безшелесно поміж кущів, як прикликати весну зелену і заговорювати дощі. Тисяча
прокладе нетлінний шов між посадками ярами, поміж горами і полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Тут навалу спиняють прадавні мури і змієві вали, нерозривні кола русалок від Черемоша до Сули, кам'яні вартові і мисливські птахи у південних степах, полинові примари в безжальних солончаках, вбивці ніжноголосі горлиці з карпатських лісів, замордовані немовлята і тужний материнський спів. Тут штормами вогненими постають самі небеса. Тут воює за смертю страшна, незбагненна вічна краса. Тут воює за смертю страшна, вічна краса. Тисяча дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисяча дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками і ярами, поміж горами і полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Тисяча дрібних порізів лиш оновить нашу кров, тисяча дрібних уколів прокладе нетлінний шов між посадками і ярами, поміж горами і полями, шиє твердь земну з водою, в небі вічного спокою. Спокою, спокою, спокою. This is the lyrics of another. It's a mother of Roman Ratoshny. She had the birthday and she wrote these lyrics, and I tried to make the music on these lyrics. So it's not my lyrics. A little bit different style with Thank you. Just the first time, next time it will be better. And maybe it's not good. Maybe just but I want to send to her in any case like a gift. Maybe I will not sing the song, just for the reason that I want to sing the song, because she wrote on the stream, or she wrote on her site on Facebook, that it is the song.
Thank you, my dear friends. This is the end of my concert, but not end of the stream. First, I want to say about the end of the stream. uh, so it's about Aider Saletinov and about his arrest and about him and about the importance to save him. Life before his arrest. Aider Saletinov was born in 1987 in the village of Novoalexeyevka, Kherson Oblast. In 2003, Aider's family returned to Crimea and settled in the village of Strogonivka in the Simferopol district. After graduating from high school in 2004, he enrolled in the Faculty of Economics at Taurida National University. Afterward, he worked as a construction worker, supported his family, took an active role in raising his children, and helped his parents. Faith played an important role in his life. In 2016, Aider Saletinov performed the Hajj pilgrimage to Mecca. In 2016, Russian security forces conducted mass searches of Muslim homes in the villages of Kamenka, Stroganivka in the Simferopol district. On October 12, around 6 a.m., they broke into Aider Saletinov's home, where a family of 11 lived. During the search, the security forces behaved rudely, broke down interior doors. Entire doors, and seized phones and computer hard drive and religious books. After the search, Aider Saletinov and 4 other Muslims were detained. They were charged in the Crimean Muslims case, specifically for alleged involvement in the organization Hizb ut-Tahrir, which Russia considers terrorist. Subsequently, the occupation court in Simferopol ordered him to the held in pretrial detention behind the bars. In February 2017, Aider and another hostages of Russian, Rustem Ismailov, were sent for forced psychiatric evaluation. On June 2019, a North Caucasus court sentenced Aider Saletinov to 12 years in maximum security prison. The sentence was later redacted to 11.5 years. In 2012, he was transferred to a prison in the city of Salavat in the Russian Republic of Bashkortostan. Upon arrival, he was systematically subjected to pressure. He received reprimands, was repeatedly placed in solitary confinement. In 2025, he was transferred to a unit with the harsh conditions of detention. Thank you so much, my dear friends. Please share with this information. Talk about Crimean hostages. Thank you so much for watching this. I want to bring to you a book and to read a little bit for you from this book that I read it before last stream from Sad Getsemansky of Garden Getsemansky of Ivan Bagriani. So, one moment.
Бо тут були всі, починаючи вірменськими дашнаками, кінчаючи німецькими шуцбундівцями, турецькими кемалістами. Але домінантою все паюючим цементом були господарі країни, українці, звичайно, петлюрівці, хвильовісти, шумскісти, терористи, диверсанти, так контрреволюціонери всіх мастей. І домінуючою мовою була українська мова, якою говорили всі як державною мовою. Так, то це була воістину державна мова без фальшу, без упереджень, без глузування залізяку на пузяку та самопер мордописні. Її приймали всі бездискусійно, бо під 80% тут українців. Тут вони були завдяки своїй чисельній, інтелектуальній більшості, без сумніву, державною нацією. І піснею домінуючою була українська пісня, яку любили і співали однаково всі, навіть перси. В половині подвійної камери, в якій був Андрій, люди сиділи так само в 6 рядів, як і в першій половині в 6 рядів. Хоч камера була всього 4 метри завширшки, вони сиділи ряд насупроти ряду, потім ряд спиною до спини, опираючись один в одного, потім знову ряд насупроти, і так до краю. Всі ці ряди сягали всподовж через усю камеру, в них люди були зімкнуті щільно плечем до плеча. Люди сиділи, підкорчивши ноги або поставивши їх кроквами, щоб поміж рядами можна було сяк-так пройти. Але пройти все одно не можна було. Люди мліли від довгого сидіння, і все якось норовили простягти то ту, то іншу ногу. Іноді вставали, стояли, погойдуючись, і знову сідали. Скільки тут є таких людей? Тут їх немало, небагато, 340 чоловік. 340 в 2 камерах. А були ці камери колишньої каторжної пересильної тюрми, розраховані кожна на 25 ліжок. Та ті часи, коли тут були ліжка, давно минули. Люди тут взагалі забули вже, як ті ліжка виглядають, і як на них спати. Спали тут в цьому світі так, як і в камері 49, по-новому. Велике діло поступ, цивілізація, але про спання згодом, сперш про неспання, про бодрствування. В другій половині, так само, як і в першій, в зовнішній стіні була низка вікон, але ця камера була темніша і вогкіша, бо виходила на північ. Вікна мали засклені рами, і тут рами були відчинені всередину, як фрамуги, лігши на підвіконня, а в клітини поміж ґратами було натикано теж силу селено торбиночок, вузликів, інших арештантських пожитків. Так що, мабуть, коли б навіть і не було залізних щитків за вікнами, то й тоді б в камері було темно. І майже ніякої вентиляції, стояв тяжкий, нестерпний сопух. На додачу ж до того всього було безліч блощиць. Вони теж мали тут державу в державі, незнищимі і непоборомі. Посіли всі кутки і всі розколини в стінах, яких розколин було немало. Крім блошиць водилися ще таргани, стоніжки, мокриці і миші, на яких, між іншим, арештанти улаштовували окремі полювання, не згірші за графські влови на лисиць. На обидві камери не було жодних меблів, тільки в першій біля дверей стояв величезний дерев'яний стіл, а на ньому гори фаянсових тарілок, 340 тарілок, які кожного разу перед сніданком, обідом і вечерею чергові камери роздавали в'язням і після того забирали, мили і знову складали на стіл. Миколина справа була така, як у всіх. Бідолашний романтик пережив тяжку епопею, хоч вона проти Андрієвої видавалася за іграшку, але розчавила Миколу до решти. Його загнали в контрреволюційну організацію письменників і науковців разом з Коцюбою, Йогансеном і багатьма іншими, і змусили признати і підписати купу тяжких провин перед урядом і партією. Микола розколовся і тепер дивився на все дуже песимістично. Він був настроєний занепадницьки і радив Андрієві теж не опиратись марно, бо все одно нічого не можна втримати. Нічого не вийде, лише скалічать і все одно розколять. При цій системі не може втриматись на лінії людської гідності, не можна перемогти. Тут вони не зійшлися в поглядах і поки що розмови на цю тему урвали. Андрій мав ту властивість, що глибоко відчував людську трагедію і не ліз в людську душу.
як і не осуджував нікого з тих, що впали і вже не можуть підвестись. Лише тяжко мучиться своєю розчавленою душею. Для нього Микола був вдвічі нещасний, і він чим міг намагався його підтримати, бо зайвих слів, не подаючи виду про своє таке співчуття, навпаки, дотушковуючи своє глибоке зворушення як найгрубішу, байдужу форму. Він знав зі свого досвіду, що дорослі люди, які хочуть бути мужніми, не люблять сентиментів і нудної солодкуватості співчуття. Вони співали, вони в цьому Содомі утворили свій маленький світ і співали, як колись. До чорта всілякі трагедії, всілякі справи, слідчих, прокурорів, трибунали, етапи, всілякі ОСО, двохсотки і всю єрунду. Вони намагалися закреслити той весь кошмар і пожити короткі хвилини, які приділені ще їм долею по-своєму. Микола, незважаючи на хворобу горла, не втратив своєї божевільної пристрасті до пісні і здібності її співати, а Андрій йому вторив. Вони співали впівголосу. Репертуар же в них був невичерпаний. В перший же день вони заспівали своє улюблене, тією, яку співали найкращі часи своєї дружби. Забіліли сніжки, забіліли білі. Але як вона зазвучала, ця пісня, такі новій, надзвичайній ситуації. Вона так не звучала ніколи. Від цієї пісні аж ціла камера принишкла. Приспівавши, хлопці засміялися, розбивши на скалки те тяжке, гнітюче враження, яке справила пісня на всіх. Справила не голосами, а своїм змістом. Після цієї пісні вони сиділи, як два брати, горнулися один до одного. І не було, мабуть, в обох камерах другої людської пари, так злютованою дружбою. So it was a moment when he describes the situation when the two friends were in the Russian concentration camps, and it was a room for the 25 beds, but in this room you could not find the beds at all, and you can find 340 people. You can imagine you could not find any place at all. And here you could find different nations like Armenian, Turkian, and another, etc. But main nation in this camps was title nation, like main nation, Ukrainian. So 80% was our Ukrainian, and he said that it was really like a states nation. So nobody was against this to speak in Ukrainian, because it was like Ukrainian state. He's really without any jokes. It was state of Ukraine because main nation were Ukrainian, and you could hear Ukrainian language, and nobody were against to talk in Ukrainian, and you can hear most of all Ukrainian songs. And he described like his friend was in the past great singer, and now he has a illness of throat, like he has a tuberculosis. I forgot how to say. So he has big bad illness of throat, but even in this situation he sang with great inspiration, and they sang together the song, and one of the song, and everybody in this prison was like stop in the silence. So the song impressed so much, and it was like, it was in this moment they like the really great words. And he said they want to cancel all this horror, of this hell, of this time of that gives them the fate,
and want to give this time only for this song, and they were like happy in this song, and they like hug each other, and maybe you could not find such a couple of friendship anywhere in these camps. So it were really great friends. And you know, also he heard the story of his friend Mikola tuberculosis. I think about, and exactly Russian tortured him, and he was like crash, and he said yes, like he signed this, give them signature that he's a criminal, like he's terrorist, he did this. And it was like he was spiritual down, and he said to Andrei, don't fight. In any case, you will be in the end. In any case, you will don't fight, don't do it. And it was a main difference between these two people, because Andrei didn't fell, and he has this idea that you have to fight, and it's better to die with dignity than die twice, spiritually, and in any case he will die like a body. And even in this situation, he don't want to push this, to make painful for his friend, and he want just to support him with not with words of sorry, and you are like but with a real great friendship, and maybe even without, um, or maybe with indifferent because of this topic. So it's really example of great friendship, probably very great friendship. And like, in Ukraine, we also saw a lot of such examples of friendship and soldiers. So because of, you can see a real face of person on the front line, in the trenches, because you have nothing except your soul and spirit. And yeah, it's really a great time to understand yourself. Thank you so much, my dear friends. Thank you so much, Nikki Hill and Robert Genesar, for supporting my YouTube channel, for being Ashix, for being on this way. Thank you for your comments and your supporting. All of you, Sufyan, thank you so much. Lehi, thank you so much. Herman, Mrs. Google, thank you so much for moderating chat, for helping me, for your work. Um, I love you. I hope you're okay. And I will welcome to my next stream with my art. And also, I want to dedicate this stream to fundraising of Nina, new fundraising of Nina. If you want, you can support Nina too. So you can find in the description of the next stream this fundraising. Thank you, Pavel. Thank you for being. I don't know. Maybe somebody from us know where is Paul, because I didn't see him, and I really miss him, because he was really deep in my music. Please tell the songwriter on the last song. No, she's not songwriter. She's just poet and writer. And this is a song I create with myself, with my melody. Зараз я скажу. Світлана Ратушна. Ні, в неї якась інша. She's not songwriter. Because songwriter is always, like I understand, is when you create melody and the song.
Світлана Поваляєва. Поваляєва. Світлана Поваляєва. Світлана Поваляєва. Yeah. Thank you so much, my dear friends. So, see you next time and take care of yourself. Bye bye. See you. Слава Україні!